памперси, дитяче харчування, тут у нас пюрешки дитячі, тут вже гігієна, зубна паста, зубні щітки, гель для душу у нас також є і шампунь. Ні, гель для душу не беремо, мило, тому що це менше об'єм, і ми беремо все, що компактніше. Коли не випускає нас російська сторона, ми вимушені прямо в полі, де нас поставили, на трасі, ночувати. Так, з однієї сторони гради ми бачимо, спереду десь бухкає, ззаду, мабуть, теж бухкає, з усіх сторон бухкає, світиться. І ми отут посередині дорозі, ми ночуємо наші колони, коли російські блокпости нас пропускають на Кам'янське. Тобто це не часто той переїзд буває, але він є. І потім взад нам ще й дострілюють. Тобто це правда. Коли ми нашу сторону переїжджаємо, я вже звикла, і я все одно плачу і радію, а люди, які їдуть вперше, зараз, це треба бачити їх емоції. Тобто, вона теж сидить, плаче. Тобто цей момент, коли згадуєш, це нереально. Люди бачать наш прапор, вони всі в сльози, але і улибають, при цьому посміхаються, і радіють, і кричать нашим хлопцям, дякуємо. І, тобто, це емоція просто, яку переживаю я вже спокійніше, але тому що люди отак от так її виплескують, це завжди сльози. Перший раз я приїхала, і це на заправку ти приїжджаєш, є бензин, він по нормальних цінах, карткою можна розрахуватися. Ми цього ми дикі були. Да, коли сюди приїхали в перший раз, і я усюди, де я приходила, я плакала. Тобто можна купити хліб спокійно. У нас перші 2-3 неділі була проблема з хлібом, не було дрожжей. Дівчата вже придумували пекарні, щоб якісь там знаходили старі рецепти оцих бездрожжевих хлібів, збирали зі всього села, щоб робити опару, ті дрожжі останки, да, щоб наробити опари і з неї потім мішати, додавати завжди. Це видумували вже таке і пекли скільки могли, просили у людей тільки по необхідності собі брати. Тобто ти прийшов, взяв булку хліба, як у війну, вона і є війна зараз, так? Тобто так і було. Перший час це було все пусто, нічого, грошей нема, картками розрахуватися не можна і нічого нема, що можна купити. І найбільше мене вразило, також дівчинка писала, дякую вам, привезли, доставили ліки дідусю, і він їх взяв і сказав, доведеться ще пожити, і значить доживемо ще й до перемоги, вмирати не будемо. Мій син на війні. Так. І тому я не можу сидіти вдома, тому що коли моя дитина прийде, він скаже, мама, що ти робила? Я скажу, картоплю саджала, чи там палісадники тяпала? Ні. Тобто я хочу їм допомогти, тому що хлопці нам кажуть, ми переможемо, ви там тримайтеся і не здавайтеся. Тобто дочекайтеся нас. Тому ми робимо все для того, щоб люди не здавалися, не думали, що їх кинули, про них забули. І що можу, я роблю. Удачі. Давайте, ждіть нас. Хорошо, хорошо.